І реакцію саме на це висловлювання болгарського президента, який назвав українську перемогу неможливою. Ну, контекст так вибудував, не значить, що він просто от напряму сказав, що Україна не переможе Росію. Але він говорив про війну, про тиск війни на обставини для країн, які воюють, для Європейського Союзу. І він це пов'язав із власне замахом на Фіцо. І це висловлювання, як по мені, весь цей контекст, він нас підводить до наступної теми, яку необхідно обговорити, до саміту миру. Тому що він казав, що от фанатик відгукнувся на зміну позиції Фіцо, на його висловлювання щодо можливих мирних зусиль. Саміт миру попереду. Зусилля, бачення, візія миру там будуть обговорюватися різними країнами. Безперечно, на участь Словаччини Україна теж розраховує серед 160 країн, які запрошені туди. Чого від кого нам чекати на саміті миру, якщо от зараз, наприклад, ми чуємо такі висловлювання від представників Європейського Союзу, якщо болгарський президент каже, що перемога неможлива? Ну, бачимо, що президент Болгарії Румен Радів, він, на жаль, належить до когорту таких політиків, як і прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і ще кількох таких політиків, які можна знайти на теренах Європейського Союзу. І поки що ми бачимо, що та риторика, яка від них лунає, вона дуже є тотожною з тією, яку можемо почути від кремлівських високопосадовців або пропагандистів. Тож, власне, мене не дивує, ми бачили, скільки разів він ставив палець в колеса, наприклад, в контексті допомоги. Добре, що там є парламент і позиція уряду, які є іншими, власне. Тобто, є сильний парламент і сильний в цьому сенсі прем'єр-міністр, які, власне, виступають за те, що Україні потрібно допомогти. І це для нас врятує ці ситуації, коли, власне, президент не має там можливості вплинути так сильно на зовнішньополітичний вектор, який би відштовхнув Болгарію від цивілізованого світу. Але там також ще все ж таки є певні проблеми, і вочевидь можна спостерігати і надалі за такою риторикою і діями, зокрема, з боку глави держави. Щодо того, як пройде глобальний саміт миру, ну, поки що ми не можемо точно спрогнозувати, хто в якій кількості прибуде. Поки що відомо, що із тих, що підтверджено з тих запропонованих 160 країн, підтверджено близько 50. Поки що це недостатньо, і вочевидь, більшість із них належить все-таки до країн західного світу, які нас завжди підтримують в тій чи іншій мірі проти російської агресії. І для України ж була основна задача запросити ті держави, які, скажімо так, або нейтрально себе протиставляли, власне, тим подіям, які відбуваються, або були навіть відверто проросійськими чи, наприклад, прокитайськими. І тому нам було важливо запросити як Китайську Народну Республіку, щоб вона була там присутня і була там маяком для таких держав, які на неї орієнтуються, так і, власне, країни глобального півдня. І ми бачимо, що поки що немає позитивних сигналів від Південно-Африканської Республіки, також від Бразилії. Є ж негативні сигнали, я правильно розумію? Лула де Сілва сказав уже, що не приїде. Абсолютно вірно, а ми повинні розуміти, що все ж таки Бразилія, вона є таким флагманом в латиноамериканському регіоні, так само, як і Південно-Африканська Республіка в Африканському. І якраз ми і робили всі зусилля, також цьому нам допомагає Швейцарська Конфедерація, щоб можна було запросити саме ці країни, які б могли підтягнути ті держави, які є в тому регіоні, щоб збільшити кількість підтримки нашої української формули миру. Поки що бачимо, що вже менше місця залишилось, а країн, які ми запросили, навіть набралося і сотні. Тож, поки що, я думаю, вітчизняна дипломатія і політикум працюють в цьому сенсі, але враховуючи те, що є отакі сигнали, не слід очікувати дуже великого такого представництва, якого ми бажали би. Тим паче бачимо, що Китай, той самий, він поки що не підтвердив свої участі, і є дуже таких багато сигналів, також негативного характеру, що китайської делегації не буде
взагалі або буде вона присутня на дуже мінімальному рівні, тому і не слід очікувати і ті країни, які орієнтуються саме на Китай, зокрема з південно-азійського регіону, південно-східного азійського регіону, чи з тих самих країн Африки, які також багато в чому орієнтуються і на Китай, і на Росію. Пане Станіславе, а які із країн ось цього глобального півдня, які можуть компенсувати відмову Бразилії і Південно-Африканської Республіки? Я сподіваюся, все ще не визначено позицію Китаю, хоча багато хто вже вважає так само це відмовою. Хто може іще стати точками кристалізації для ось тієї частини світу, яка ніби не за і не проти? Я думаю, що для України також було б важливо, якщо брати латиноамериканський регіон, то щоб прийняла участь на найвищому рівні така країна, як Аргентина. І ми бачимо, президент цієї держави дуже позитивно ставиться до нас і підтримує Україну в цій війні. І я думаю, що там можна побачити позитивні зрушення, а отже, і можливо, будь інші країни цього регіону орієнтувати саме на цю, особливо іспаномовні, і вони відвідують все ж таки глобальний саміт миру. Тим паче президентка Швейцарії запросила нас глобальний саміт миру папу римського Франциска, і нібито було позитивне підтвердження щодо цього, хоча я не знаю, чи буде сам папа, чи можливо хтось із представників Ватикану, але це також був би сильний сигнал, враховуючи, що все ж таки папа є вихідцем з латиноамериканського регіону, а взагалі латиноамериканський регіон є глибоко релігійним, католицьким, і це також був би дуже позитивний сигнал для всіх нас, і відповідно це було б також маяком для того, що ці країни могли б, ті чи інші країни Латинської Америки могли б відвідати цей саміт. Також для нас дуже було б важливо, якби брати регіон Південно-Східної Азії, щоб були присутні представники такої країни, як Індія, і офіційний Київ вже давно працює в цьому напрямку. Зокрема, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відвідував цю країну і запрошував індійську сторону, тож, можливо, вони будуть присутні, а враховуючи те, що вони є таким сильним регіональним і фактично глобальним лідером, ну, мається на увазі, що Індія, вона претендує на принаймні на глобальне лідерство, вона також може бути орієнтиром для тих країн, які тісно співпрацюють з цією державою. Ну, найбільш, мені здається, проблемним все ж таки буде африканський континент. І тут, на жаль, це давня проблема для нашої держави, враховуючи, що дуже багато років офіційний Київ не надто сильно працював на цьому напрямку, і це дається в знаки. Тож, враховуючи те, що Південно-Африканська Республіка може не бути представлена на найвищому рівні або і взагалі не представлена, то і бачимо, що дуже мало країн, які підтверджують з цього регіону про свою участь у глобальному саміті миру. Пане Станіславе, що нам має принести саміт миру? От якщо ви кажете, що зараз не дуже швидко підтверджуються ці країни, їх може бути там, не знаю, сотня, менше сотні, резолюції саміту не будуть обов'язковими до виконання. А якщо країн не буде дуже багато, то Росія зможе використовувати це з пропагандистською метою і говорити, що так, будь-які рішення ухвалені там, будь-які візії напрацьовані там, не виражають думки цілого світу. Ну, тому, власне, і зараз останнім часом говориться, що будуть розглядати тільки ті питання, які можна буде зараз дійсно вирішити без участі такої країни, як Росія. І тут зараз говориться про вільне судноплавство, про ядерну та енергетичну безпеку. Так, було б добре, якби Росія хотіла б прийняти участь, але саме в тому сенсі, щоб вона б підтримувала саме наше бачення, але поки що це нереалістично. Тому офіційний Київ робить ставку на те, щоб можна було якраз таки по таким питанням, от, наприклад, обмін полоненими, що також, щоб можна було здійснювати саме за допомогою наших західних партнерів. Тобто, якщо так дивитися в цілому, то на глобальному саміті миру буде розглянуто десь близько половини пунктів, які передбачає українська формула миру, яка складається з 10 таких положень. Тобто, фактично, от
те, що саме важливе, воно залишається якраз таки на майбутнє, мається на увазі виконання статуту ООН, відновлення територіальної цілісності, виведення російських військ. Тобто без російської сторони це зробити неможливо. А поки що будуть концентруватися саме на тому, що можливо. Ну і відповідно нам потрібно мати якийсь підсумковий документ, скільки саме країн в світі нас підтримують, щоб наші позиції були вищими, аніж вони наразі є. Пане Станіславе, саміт миру попереду. Переговори можливі вже безпосередні, це взагалі питання, мабуть, фантастичне, але своєрідна репетиція їхня, вона, ну, могла би відбутися, чи репетиція якогось мирного процесу, принаймні Франція її ініціює. І отут цікава конфігурація складається, так зване Олімпійське перемир'я. Макрон виступає з такою ініціативою, Макрон, який дуже активний останнім часом, Макрон, який, ну, є справжнім яструбом європейської політики, який заявляв про можливість присутності французьких військ на українській території і так далі, чим дуже роздратував Москву. А от він виступає з такою ініціативою. Путін натякає, що коли Європа і НАТО, як він вважає, порушують домовленості, укладені давно, про які домовленості з ним і виконання яких правил може йтися з російського боку, мовляв, про яку добру волю з боку Росії, натякає, що виконувати Росія не буде. Президент Зеленський, президент України, він говорить відкрито, що для нас не є прийнятною можливістю такого перемир'я на час проведення Олімпійських ігор, хоча це і є такою міжнародною традицією, історичною міжнародною традицією. А для нас це зараз неможливо, бо це буде часом, коли Росія буде перегруповувати війська, дотягувати необхідне озброєння і так далі. Тобто це такий передих, який дасть більше шансів нашому ворогу, так констатує Володимир Зеленський. Який нам висновок із цього робити? Макрон говорив це, знаючи, що це не здійсниться, він мусив це сказати, він дійсно вірить в те, що це можна зреалізувати. Ну, як нам, якби, не дивуватися кожного разу от ініціативам несподіваним, а розуміти, в яку систему вони складаються? Ну, насправді, я хотів би тут щодо традиції зазначити те, що якраз таки воно, Олімпійське перемир'я здебільшого виконувалось, коли воно виникло, це ще в античні часи, коли відбувалися ці відомі Олімпійські ігри і в Греції, і коли, власне, ми пам'ятаємо, ті конфлікти, які бували, вони дійсно мали можливість затухати чи ставитись на паузу в той період. Однак зараз, коли при цьому вже, скажімо, модерному, модерній традиції Олімпійського перемир'я, яке виникло в 1992 році, в багатьох випадках воно порушувалося і порушувалося, до речі, саме Російською Федерацією в тих чи інших її воєнних кампаніях. Це, я нагадаю, і 2008 рік, коли відбулася інтервенція у Грузію, і коли відбулося вторгнення російських військ в Україну в 2014 році, і чому послідувала і окупація Кримського півострова, пізніше Донбасу. Ну і, вочевидь, також і в інші такі приклади можна навести. Єдиний, можливо, такий був приклад, коли воно не то, що виконувалося, а було вторгнення відтягнуто в часі, це коли були Олімпійські ігри, зимові Олімпійські ігри в Китаї. І тоді пам'ятаємо, що лідер Сі Цзіньпін попросив Путіна не починати воєнну кампанію проти України в лютому 2022 року, щоб, власне, належним чином ці Олімпійські ігри проведено, були проведені. Це, можна сказати, що якоюсь мірою було дотримано, і то тому, що це попросив лідер такої сильної країни, як Китайська Народна Республіка. Зараз ми бачимо, це вже не спрацьовує, хоча я вже і сумніваюся, що насправді Сі Цзіньпін просив Путіна про те, щоб можна було, скажімо так, запровадити це перемир'я під час французьких літніх зимових ігор, хоча й президент Франції Еммануель Макрон просив Сі Цзіньпіня про це під час візиту китайського лідера до Парижу. Поки що, скоріше всього, дійсно сторони не починатимуть, не плануватимуть ніякого такого перемир'я на цей час. І тут я хотів би зазначити, що також проводячи аналогію
аналогії з минулими подіями, то у 2014 році українська сторона всіляко намагалася переконувати російську, щоб можна було запровадити якесь те чи інше перемир'я. Ми пам'ятаємо, в 2014 році було кілька таких спроб, але Росія постійно їх порушувала. Єдине, що тоді вона посилалася, це що це ніби сторони там і все інше. І так само і ОБСЄ не надто сильно фіксувало, що саме Російська Федерація це робила, тому що вона не визнавала себе учасником війни, а говорила, що там якісь повстанці це воюють проти України і тому подібне. Ну, тобто і зараз не слід очікувати, враховуючи те, що довіри, по-перше, між сторонами нема, а по-друге, що Російська Федерація дійсно може використати це перемир'я для того, щоб, скажімо так, просунутися в своїх позиціях. Особливо, ми бачимо, є небезпечні зараз харківські і донецькі напрямки, тож мало імовірно, що протягом цілого місяця буде запроваджено таке перемир'я, навіть попри те, що це дійсно є благий намір, і було б добре, якби все ж таки ті традиції, які були започатковані ще в давні часи, щоб ці традиції було дотримано сторонами. Пане Станіславе, от буквально дуже коротко, так, ні, з розумінням французька сторона поставиться до української позиції? Важко сказати. Я думаю, що у Франції цілком свідомо розуміють те, що тут ситуація залежить не від України, а саме від Російської Федерації, враховуючи те, що Росія є країною-агресоркою, а наша держава є жертвою цієї війни.